Окупанти перекидають важку техніку до Бердянська транзитом через Маріуполь. На ній відсутні будь-які розпізнавальні знаки. Про це повідомляє радник голови міста Маріуполя Петро Андрющенко. В Маріуполі спостерігається техніка і рухається в запорізькому напряму. В першу чергу в район Бердянська. А також ми бачимо, потрохи почало сунутися паливозаправники в район Пологів, ну розвідки. Підтверджує інформацію Петро Андрющенко і про вибухи в Бердянському аеропорту 8 та 9 грудня. Їх відлуння чули у сусідній Донецькій області. Враховуючи, які звуки чули наші там в Розуфі, і не тільки в Розуфі, ну там щось детонувало, тому що там було три гучних вибухи, потім ще серія вибухів гучних, це мабуть, що були прильоти, а потім були такі вже більш глухі. Оці більш глухі, це значить була детонація, вона ну не така ж потужна. Чули до Мілєкіна, це ну більше, це кілометрів до 45, мабуть. Ну це нормально. Якщо це було потужно, то чули. Один вибух був такий, що навіть пішла хвиля, докатилася ця вибухова трохи.